Приміщення під фірмовий магазин «Текстиль Тернопілля» у Тернополі на бульварі Тараса Шевченка ВАТ «Текстерно» орендує уже 25 років. Це, кажуть учасники пікету, обличчя підприємства. Крім цього, прибуток від магазину – це зарплата чималій частині працівників. Оборот вони дають десь приблизно в середньому 100 тисяч гривень в місяць. Це десь забезпечує заробітну плату біля 70 чоловік нашого підприємства. В нас на сьогодні 1000 працюючих. І навіть то, що вони заробляють в центрі міста, це нас, на економіку нашого підприємства впливає. Відтак, головна вимога пікетувальників – продовжити оренду приміщення магазину. Поки що ми сказали, що будемо протестувати стільки, поки не продовжить договір оренди до 2015 року. Наразі справу з продовженням оренди магазину для ВАТ «Текстерно» передано у суд. Керівництво міста стверджує, люди на підприємстві отримують мінімальні зарплати. Крім того, ВАТ «Текстерно» 5 років не сплачує місту за землю, яку використовує. Нині борг становить більше 5,5 мільйонів гривень. За 2 роки, скільки ми спілкувалися з власниками, з керівниками і з власниками, жодної копійки не перерахували і заявили, що перераховувати не збираються. Заробітна плата на підприємстві, офіційна заробітна плата середня – 1200 гривень в місяць. Це нарахована зарплата. Тобто на руки люди отримують в межах 900 гривень в місяць. Фактично власники і керівники підприємства цих людей тримають як рабів, які тут працюють за копійки. На наші вимоги підняти заробітну плату ні разу її не підняли. Стоїть на підприємстві прекрасне сучасне обладнання. Я не знаю, чи в Європі є ще подібне обладнання. Виробляється чудова продукція, яка забирається на Київ, на єдиного покупця. І вже в Києві робиться продаж, всі прибутки лишаються в Києві, а тут просто по 1200 гривень платять як рабам за те, щоб робили цю продукцію. Скажіть, будь ласка, чи потрібно місту така співпраця? Відтак у міській раді чекають на перемовини з керівництвом ВАТ «Текстерно». Учасників пікету запевнили, якщо підприємство погодиться сплачувати заборговані гроші та підвищить зарплатню працівникам, оренду магазину «Текстиль Тернопіль» продовжать.